Доброго дня всім. Вітаю. Особливе вітання нашому гостю, президенту Зеленському з України. Це та людина, яка абсолютно не потребує представлення. Вітаємо, пане президенте. Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже приємно. Thank you very much. Пане президенте, слово вам. Дуже дякую, шановний пане Картере, шановні студенти, викладачі, велика спільнота Гарварду. Я вдячний за можливість звернутися до вас. І у мене трішки більше, ніж кілька слів, тому що у запрошенні до цього виступу запропоновано було зосередитись на двох темах. Так мені передали інформацію, на двох темах миру і лідерства. І це, мені здається, хороша пропозиція. Тож я хотів би спочатку сказати з цього приводу, а потім, я впевнений, ми знайдемо достатньо часу поспілкуватися, і я з задоволенням відповім на всі ваші питання. А те, чого всі ми прагнемо, це мир. І те, що дозволяє реалізувати наші прагнення, це лідерство. Я почну з кількох прикладів. От буквально сьогодні в Москві була зроблена чергова така, ви знаєте, шантажистська заява про ядерну зброю. Керівництво Росії дуже старається створити усіх нас враження про те, що нібито у них є готовність застосувати ядерну зброю. І увесь день звучать заяви і про те, що вони готові до анексії ще частини українських територій. Кажуть, що нібито немає перешкод для анексії. Також прозвучала заява про зерновий експортний коридор. Така заява, яку, очевидно, готує умови, щоб Росія знову зірвала експорт агропродукції України і знову цим поставила десятки африканських та азійських країн під загрозу голоду. Чим супроводжується все це питання? Росія або відверто говорить, або має на увазі, що світ просто проковтне все це ядерний шантаж із злочинну анексію і черговий масовий голод, який в Кремлі вміють робити. Чи вважаєте ви терпимою таку ситуацію? Коли хтось один погрожує всім, коли хтось один вважає, що має право вбивати і морити голодом, коли хтось один знахабнів настільки, що йому вже недостатньо красти гроші чи ресурси на своїй території, а він хоче красти її з території інших. І думаю, що це, що для усіх вас це не є нормальним. І навіть на рівні риторики це вже злочин. Ядерний шантаж, анексія, голод. Будь-що подібне, навіть на рівні заяв про це заслуговують жорстких дій. Я так думаю. Дій для недопущення будь-якого катастрофічного сценарію. Але які ми бачимо дії у зв'язку із заявами, які звучать з Росії? Це фундаментальне питання про лідерство. І тут у вас в стінах Гарвардського університету, напевно, має бути особливе відчуття лідерства. Гарвард є одним із найпотужніших світових джерел лідерства. Тут здобували освіту і ключові навички сотні різних лідерів політики, юриспруденції, науки, бізнесу, інших сфер людської діяльності. І у тих з них, хто був дійсно успішним, ви можете помітити одну спільну рису. Це здатність діяти першим, діяти на випередження, діяти тоді, коли більшість ще не розуміє, що діяти вже потрібно. Або навпаки, коли всі вже все розуміють, але настільки бояться страшних наслідків, що просто завмирають, коли треба знешкодити їхню причину, поки вона не вибухнула катастрофа. Це превентивність. Превентивність – це ключовий аспект лідерства. І саме в політиці він працює найочевидніше. Всі ми знаємо, що треба використовувати паски безпеки в машині. Вони рятують від наслідків, які можуть бути, якщо станеться аварія. Ми не чекаємо аварії,
щоб особисто переконатись, що паски безпеки потрібні. Ми довіряємо досвіду тих аварій, що вже колись сталося. Багато хто з нас, якщо не всі, користуються послугами страхування. Вони можуть бути різними, але влаштовані всі приблизно однаково. У разі настання негативних наслідків людина отримає компенсацію згідно з умовами договору. Договір страхування починає діяти ще до того, як щось станеться, і виступає гарантією захисту. Для усіх нас є нормою, коли вбивцю ізолюють після обвинувального вироку суду. І ми знаємо, що це не лише розплата за скоєний злочин, але й спосіб убезпечити суспільство від нового вбивства, яке може статися, якщо вбивця залишиться на волі. Ніхто не хоче чекати другого вбивства, щоб переконатись, що вбивця – це точно вбивця. За перше ж вбивство його засуджують. І це правильно. І це може бути і довічне ув'язнення у разі особливої небезпеки діяння, яке скоїла особа. Все це реалії. Все це принцип превентивності. Він поруч з нами в звичайному житті, щоб дати нам безпеку цього життя. Саме так превентивність має працювати і при вирішенні політичних питань, і в міжнародних відносинах. Має працювати. Це те, що ми говорили минулого року, коли світ спостерігав, як Росія підвела на кордон України свою армію для повномасштабного удару. Ми говорили, давайте діяти превентивно. Вже зараз, разом, не чекаючи, коли удар станеться, ми говорили, давайте діяти по відношенню до підготовки удару так, ніби він стався, щоб агресор відчув болісні наслідки ще заздалегідь, ще до того, як зробить непоправне і почне жорстоку війну. Але, ви знаєте, як розвивались всі події. Коли превентивних дій немає, залишається лише одне – реагувати, а це завжди менш сильна позиція. Бо коли дієш превентивно, ти автоматично лідер ситуації. Ти визначаєш її розвиток. А коли ти змушений реагувати, то маєш ще поборотися за лідерство. Ти маєш спочатку вибороти ініціативу, а потім вже можеш працювати на успіх. Свій успіх. І от зараз ми знаходимось у такому ж важливому моменті, який був напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. Це момент саме для превентивних дій. Росія заговорила про ядерну зброю. Російські пропагандисти говорять ще голосніше, ніж раніше, що удари і анексії чекають не тільки нашу державу, але й інших – від Казахстану до країн Балтії, від Грузії до Молдови і Польщі. Російський президент знову говорить, і дуже відверто, до речі, про те, що йому хочеться зламати зернову експортну ініціативу, від якої залежить продовольча безпека десятків мільйонів людей. Подивіться на ситуацію з атомними об'єктами України. Вперше в історії атомну станцію обстріляли з танків прямою наводкою. Вперше в історії крилатими ракетами був нанесений удар по території атомної станції. Чому Росія все це робить? Вона бачить дефіцит превентивності у світі. Руйнівні наслідки мають наставати для Росії вже. Вже за сам факт таких погроз. Вже за сам факт такої риторики. Тільки превентивні дії можуть показати, що світ нічого не проковтне і що агресору доведеться сплатити за все це болісну ціну. Робити це зараз, діяти превентивно, значить не допускати катастрофічну шкоду. Реагувати ж, коли російські удари вже стануться, це отримати і шкоду, і опинитись на новому рівні ескалації. Цими днями Росія сподівається оголосити про нову анексію окупованих територій України. І це давно готувалося, давно зрозуміло. Ми бачимо псевдоці референдуми на тих територіях, які Росія хоче проковтнути. І ми знаємо, що мобілізація в Росії оголошена не випадково, саме напередодні цієї нової злочинної анексії.
Мета очевидна. Окупант хоче забрати в армію мешканців окупованих територій. Або тебе уб'ють, або ти вбивай. До такого вибору Росія хоче змусити сотні тисяч українців на окупованих землях. І немає превентивного санкційного удару, який показав би Росії, що їй не вдасться проковтнути жодну частину України. Коли виникає такий дефіцит превентивності, коли лідерство проявляється вже тільки потім в реагуванні, в адаптації до негативних наслідків тих чи інших дій в Росії, то це призводить до втрати часу, втрати можливості. До того, що шлях до миру стає довшим. Лідерство і мир – це дві безпосередньо пов'язані речі. Факт в тому, що ми стали лідерами у війні. Ми всі змушені бути стати лідерами у війні, в протидії цьому злу, яке розпочало цю війну. Ми досягли безпрецедентного об'єднання вільного світу. І, до речі, я хочу подякувати Сполученим Штатам Америки, президенту Байдену, всім нашим американським друзям за їхній внесок. У це об'єднання, це безцінний внесок. А по-друге, мільйони українців щодня проявляють безпрецедентне особисте лідерство. Вдумайтесь в одну лише цифру – 30 тисяч. Майже стільки українських воїнів вже відзначено державними нагородами за хоробрість за ці півроку. Але ж справа не тільки у наших воїнах. Для України це народна війна, мільйони людей стали на захист свободи, на захист незалежності. Це діти. Діти, які підтримують військових, гроші збирають на оборону, пишуть листи на фронт і навіть просто воду носять хлопцям на блокпостах. Це тисячі волонтерів, це наші героїчні лікарі, медичні сестрички, вони роблять операції під обстрілом, приймають пологи в бомбосховищах, допомагають тим, хто був скалічений російськими ударами. Я можу навести багато прикладів, коли особисте лідерство тієї чи іншої людини зараз від президентів держав, які нас підтримують, до звичайних людей, які виганяють окупантів з України, є складовими нашого загального лідерства у війні і частками нашої майбутньої перемоги. Але ми маємо навчитись бути лідерами у мирі. Ми маємо зробити зараз головний висновок. Превентивність – це базова річ. Це те, що може зробити найбільше для підтримання миру. Це те, що може швидше зупинити агресію. Це те, що може врятувати більше життів, ніж будь-яке реагування на біду, яка вже сталася. І це те, що може підтримати мир протягом довгого часу, коли принцип превентивності покладений в основу післявоєнної архітектури гарантій безпеки. Саме це наш український погляд на лідерство, на безпеку, на підтримання миру. Це те, що може і повинно спрацювати, це те, до чого ми закликаємо, те, що ми поклали в основу конкретних проєктів, рішень. Лідерство без превентивності не є повноцінним, без здатності діяти на випередження, без здатності бити тоді, коли бачиш, що готується ударити тебе. І навіть найкраща командна гра постфактум не дає тих можливостей, які маєш, коли ти вмієш скористатися моментом для превентивних дій, коли вмієш діяти першим. Вільний світ точно сильніше, ніж будь-які агресори і терористи. Вільний світ точно переможе в цьому протистоянні з Росією. Ми зможемо відновити мир, я в цьому не сумніваюся. Але відповідь на питання, коли це станеться, залежить від відповіді на питання, як часто ми будемо діяти першими. Я дякую за увагу, дякую за підтримку України. Щиро бажаю усім вам бути лідерами в тій сфері, яку ви для себе обрали, або ще на цьому шляху, шляху обрання. Слава Україні! Дуже дякую. Пане президент, це просто ідеальна тема і слова для цієї аудиторії. Запитання для вас, воно просто йде звід вашої промови. Тут в аудиторії зібралися ті, хто підуть у публічну державну службу. Можливо, хтось обере іншу кар'єру, але тим не менше. У них ідея публічної служби в крові.
Ви так само свого часу зробили певний перехід у своєму житті, коли вийшли, знаєте, на найвищу позицію. Ви зробили цей перехід. Скажіть, будь ласка, чи є у вас щось згадати, от ваші студентські, можливо, роки? І як цей перехід до публічного державницького життя став? Чи думали ви про це? Як воно сталося? Ну, це два, дякую за запитання, це два різних запитання щодо перехіду до цього політичного життя і про мої студентські роки. Вони були не пов'язані з політикою. У будь-якому випадку студентські роки, вони прекрасні. І ти навколо людей, які можуть з тобою потім йти у майбутнє. Ти стаєш, я вважаю, ми стаємо суб'єктами декілька разів в житті. Ну, принаймні, нам дає право таке і Бог, і народження, і наші батьки. Коли ти народився, ти вже частина цього світу. А коли ти в університеті, ти стаєш невід'ємною частиною цього світу, яка має вплив. Ти в тому віці, коли ти отримуєш багато від людей, знань, мудрості, від навчання, від свого віку і від зацікавлення до життя. Тобто це велике щастя мати студентство. І в цей момент так ти вирішуєш для себе навіть не ким бути чи ким стати, навіть ніяка б твоя професія, бо я той приклад, коли ти можеш обрати одну професію. Я навчався на юрфакі, міжнародна економіка і право. У мене був факультет, спеціальність правознавства. Тобто я був юристом, навчався на юриста, а потім пішов в телебачення, в кіно, а потім, бачите, все ж таки якось трішечки освіта затягнула назад. Тобто не просто так, я отримав юридичну освіту, я перейшов до політики, яка є невід'ємною без юриспруденції. Я так вважаю. Все ж таки фундаменти, знання, закони, правознавство все ж таки закладені були не випадково. Хоча після студентства, скажу відверто, я думав, що я зря навчався, бо обрав іншу професію. А нічого не буває, як то кажуть, зря. Тобто всі знання, вони точно знадобляться. Щодо політики, дивіться, я просто дійсно вважаю, що любити свою державу і бути патріотом – це не просто про це говорити і знати слова гімну, хоча це також невід'ємні речі. Це щось віддати державі за те, що вона тобі давала. Я вважаю, все одно земля – земля, студентство, гімн, прапор, життя, все це все одно тобі дала ця земля і ця держава. І якщо ти відчуваєш, що прийшов той момент, коли ти можеш подякувати державі за успіх, а я вважаю, що я був дуже успішним в своїй професії. А успіх – це не тільки через твій талант. Успіх багато факторів, починаючи з людей, які навколо тебе, зі студентства, як я про це вже говорив. Тож я за цей успіх, який у мене був, я хотів допомогти державі і хотів віддати. Що я можу віддати? Я можу віддати тільки свої знання, своє бажання, свою енергію і свою силу. І тому, балотуючись в президенти, я хотів віддати ці роки. Це моя вдячність і моє бажання одночасно. Дуже дякую. Ті, хто не чув це, у мене була неодноразова можливість чути гімн України, чудовий музичний витвір. І не знаю, чи бачите ви, пане президент, але тут у нас стоять соняхи. Це дуже важлива культура для України, до речі. Ukraine would have been the third largest. І, знаєте, Україна свого часу, коли був ще СРСР, вона була третьою ядерною потугою у світі. І я пам'ятаю свою участь у програмі із знищення ядерного озброєння в Україні. І я пам'ятаю оці соняхи, цілі поля. І після того, як ті бази ракетні були прибрані, де б далі більше соняхів з'явилися. Я пам'ятаю під Первомайськом поле. І, власне, звідси моє питання, воно стосується війни.
Ми, безумовно, бажаємо усяких успіхів вам, вашій країні, у ситуації, коли вас атакують. Але що для вас перемога? Для вас, для України? Що перемога у війні значить? Дякую за запитання. Ви так почали дійсно дуже тепло через соняшники. І я думаю, відмова від ядерної зброї була не випадковою, тому що Україна, український народ завжди, люди з цих земель асоційовані з землею, асоційовані з чимось світлим, з миром, з небом, соняшником. Так, і те, що нам дає земля, а це говорить, що точно ми ніколи себе не асоціювали з війною, хоча сьогодні показали, що ми стійкі, як той соняшник, ми стійкі на своїй землі і будемо за неї боротись. Тож, із першої частини виходить відповідь на ваше запитання, що таке перемога. Наша стійкість – саме демонстрація того, що ми будемо стояти і тягнутись, як соняшник до сонця, тягнутись до перемоги, до останнього. І це вже зрозуміло. Відновлення нашої територіальної цілісності, повернення на всі наші кордони і повернення наших земель. І це не тільки тому, що це наша земля, і це справедливо і чесно, а це через те, що якщо не буде чітко зрозуміло, що ми повернули свою землю, війна закінчилась, і ось він мир, ми повернули своє, чуже зайве, ми його не беремо, ми повернули своє, то якщо цього не буде моменту, а щось буде завжди, знаєте, як під знаком питання, і що це... Це частина недоокупована, а ця частина, вона в якомусь компромісі, то, повірте мені, ну, якщо хтось ще сумнівається, повірте мені, Росія все одно буде повертатись до окупації нашої землі. Тому це дуже важливий момент показати, що Росія повинна заплатити таку високу ціну за цю агресію. Ми повинні повернути свою землю. На жаль, своїх людей ми не повернемо, але які загинули наші герої, але ми точно можемо відновити справедливість. Справедливість починається з повернення своєї землі, своєї батьківщини. Thank you, Mr. President. Дякуємо, пане президент. Не буду забирати в аудиторії шанс задати запитання свої. І хочу спеціального гостя запросити задати запитання, але перш ніж це зробити, хочу нагадати всім учасникам про правила наші. Будь ласка, називайтеся, хто ви в Гарварді, і, будь ласка, жодних промов. Ви можете задати запитання гостю. І перше запитання генерал Джо Данфорд, він був головою об'єднаного командування під час президента Обами і також працював під час адміністрації Трампа. Він служив при двох останніх наших президентів. Будь ласка, вам слово. Скажіть, будь ласка, чого ви навчилися як лідер за останні місяці, коли вам доводилося керувати і країною, і армією? Безумовно, у вас були виклики, і, можливо, от студентам було доцільно почути лідерство у часи кризи. Дякую вам за запитання. Не звертати увагу на зайве. Не дивитись на дрібниці. Не ображатись на тих, хто не є особистостями. І йти тільки вперед. Не можна зупинятись. Це як зараз війна. Війна на полі битви, на нашій землі. Як тільки ти став, то ворог окапується, да, окопується. Тобто він з його потім відновити свою територію потім складно. Треба витрачати великий ресурс, щоб потрішки йти вперед. Тобто війна вчить іди вперед до своєї мети, але йди чесно. І іноді нехай твоє військо буде менше, але воно стійке. Те, що демонструє наша держава. Армія менша, ніж російська, але ми мотивовані. Тож іди з людьми мотивованими. Іди з людьми, які прикриють тобі спину. Да, можна мати меншу зброю, але головна зброя – люди.
А у людини головна зброя – сміливість. А сміливість любить лідерів. І це право. Тобто, ви знаєте, я щось знайшов на цій війні. Я думаю, в пріоритети, як кожна людина в Україні. Ми всі патріоти, любимо Україну і любили жити в Україні. А зараз зрозуміло, що любити жити в Україні мало. Готовий віддати життя за Україну. Це є лідерство. Thank you very much. Okay. Дуже дякую, дуже дякую. Identify yourself. Будь ласка, перше запитання. Я знаю, хто ви. Це один з моїх студентів, але, будь ласка, назвіться. Пане президенте, дякую вам дуже та слава Україні. Героям слава. My name is Ilya Timchenko. I'm a student. Мене звуть Олег Тимченко. Я студент Гарвардської школи і є частиною українського земляцтва тут. І у мене запитання з двох частин. Ви запустили амбітну програму залучення прямих іноземних інвестицій в Україну. І мене цікавить. Related and please do not take this as a criticism. І це не критика звучить, але чи буде щось подібне пов'язане із боротьбою з корупцією, антикорупційною діяльністю в Україні? We wouldn't have another mistake. Щоб ми не зробили якусь, знаєте, жодної іншої такої помилки, як на півдні України. Дуже дякую, па, за запитання. Давайте щодо антикорупційної інфраструктури. Я дуже радий, що ми обрали шлях, що незважаючи на ті складнощі, які викликані війною, ми пішли тим, що паралельно ми проводимо ті чи інші важливі закони. І це не тільки була вимога перед тим, як отримати статус кандидата в члени Європейського Союзу, але і це наше внутрішня можливість, бо війна, вона забирає багато речей, про які ви прекрасно знаєте, але й дає можливості, коли ми можемо швидко діяти, коли парламент зосереджений на прийняття рішеннях, влада зосереджена на тому, щоб забезпечити армію, і більше на чого немає грошей, немає витрат. Тобто, як я і сказав, ти не відвлікаєшся на ті чи інші деталі, хоча, напевно, вони є, і дещо, напевно, є важливим. Але ти зосереджуєшся, ти сфокусований. На сьогодні прийнято все антикорупційне законодавство, цього ніколи не було. Абсолютно всі прийняті закони, які потрібно було зробити. Є ще шляхи в судовій реформі відповідні, але що стосується антикорупції, те, що ви сказали, все на сьогодні працює. Запущений вже останній конкурс на голову НАБУ, і він 22 вересня почався. Тобто у нас з цим питанням закрито це питання. Що стосується суду, нам треба всім попрацювати міцно, щоб довести до кінця судову реформу, яку три десятки років, в принципі, був цей процес унеможливлений. Різні причини, нікого не звинувачую. Вважаю так, ми всі українці, ми якщо переможемо, я впевнений, ми переможемо, тож ми переможемо всі. А якщо ми щось не встигли зробити з тією чи іншою реформою, тож ми всі винні. І тому я впевнений, що буде перемога як на полі боїв, так і всередині держави, що до тих викликів, про які ви сказали. Бо найголовніше – це мотивація. Мотивація жити, працювати в Україні, в нової Україні. Після цієї перемоги, всі інші перемоги, я впевнений, будуть набагато, набагато швидшими. Дякую. Дуже дякую. Я Ніка Руденко з Донецька, Україна. Я є студенткою коледж. Не можу просто подякувати вам достатньо за ваші героїчні зусилля щодо погрози Росії застосувати ядерну зброю і частково, принаймні, нездатності міжнародного співтовариства якось цьому протистояти. Чи не потрібно створити нову організацію всесвітню, щоб можна було протистояти Росії? Ми дуже пишаємося вами, Володимире Олександровичу, і слава Україні! Героям слава!
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, ну, зруйнувати, ми це знаємо по діям Росії, зруйнувати простіше, ніж щось нове побудувати. Але те, що перезавантаження міжнародних інституцій повинні бути, тут ви праві, я вас підтримую 100%. Бо потрібно, щоб і міжнародні інституції реагували швидше, і, як я говорив в першій промові, бажано превентивно, бажано не чекати поганого результату, а думати про це. Ядерний шантаж, ми до нього можемо по-різному ставитись. Хтось вірить, хтось не вірить, але точно, точно світ повинен бути міцним і не боятися погроз того чи іншого агресора у світі. Бо таких погроз буде ще багато. Щоб їх зменшити, а вже ж повинно діяти міцно, повинно все структуровано бути виписано. Яка є реакція? Навіть слова, навіть про щось подумав той чи інший диктатор, навіть, я по-іншому б сказав, навіть і думати, що боялись такі політико-військові керівники, навіть думати боялись погрожувати будь-якій державі чим завгодно. Ядерною зброєю, або застосуванням ядерного шантажу, або голодом, або анексією, або окупацією. Просто погрожувати в сучасному світі не можна. Як треба перезавантажити міжнародні інституції, які повинні бути гарантії безпеки, на прикладі України можна робити. На прикладі України і завдяки бажанню таких людей, як ви, молодих, яких мають гарну освіту, які хочуть увійти в історію, але увійти в історію миру. Миру у всіх сенсах цього слова, так? І тому гарантії безпеки на прикладі України можна аналізувати і запроваджувати, тому що ми то є приклад, де порушені і права людини, і соціальні права, і де були катування, і гвалтування, тобто багато, на жаль, страшного, і ядерна погроза, і захоплення атомної електростанції, що в Енергодарі на Запоріжжі, в Запорізькій області знаходиться. Тож гарантії безпеки у нас є. Ми хочемо, щоб їх подивились лідери. Ми відправили лідерів світу. Ми б хотіли б їх застосувати. І я думаю, що важливо, щоб країни, яким погрожують, отримували безпеку за короткий час. У нас, до речі, це виписано в гарантіях безпеки, щоб ти міг отримати і зброю, і санкційні удари проти агресора, і фінансову допомогу, коли у тебе всі інституції, там з ким складно працювати, принаймні дефіцит є в бюджеті. Все це є нами виписано на нашому живому прикладі. Треба довести до практики. Пане президент, я Ігор з Східної України, з Харкова. Дякуємо, що ви з нами сьогодні. І ви бачите, наша програма об'єднала багатьох українців тут у США. Отже, ми, власне, маємо тут ресурси, і ми є самі ресурси. Як, на вашу думку, яким найкращим способом можна було б нам, як ресурсу новому для нової України, що ми могли б зробити, враховуючи тому, що ми тут отримали, чого навчилися, як ми могли б краще прислужитися своїй країні? Дуже дякую вам, Ігорю. Дякую за запитання. Дякую, що так круто представлено наше героїчне місто Харків у Сполучених Штатах, у світі. І це приємно бачити людей молодих з красивим інтелектом і людей з освітою. Ви абсолютно праві. Найголовніший ресурс, якщо можна так казати, тож я просто повторю ваші слова, найголовніший ресурс у будь-якої держави, і Україна сама це розуміє, це люди. Це ресурс або скарб, або це можливість. Наші військові на полі бою показали, що наші військові – це ресурс. Сильний, потужний, і навчаються новій зброї натівського рівня, стандарту і будь-яку артилерію, і те, що інші артилерісти навчаються на тій чи іншій, на такій зброї, сучасні артилерії, навчаються там 3-4 місяці, наші розуміються за пару тижнів. Тобто
інтелект. І ці знання треба приносити, передавати. І сьогодні інший сучасний світ. Можна не чекати наступного покоління, можна передавати прямо зараз. Ви маєте освіту, ви і ваші колеги, і ви обов'язково повернетесь в державу в момент відновлення нашої країни, може раніше захочете допомагати гуманітарно тощо, але тим не менше буде момент відновлення нашої держави, відновлення інтелектуальне, відновлення будівельне, відновлення як інфраструктури, так не тільки інфраструктури, це дороги, мости, а інфраструктура різна, і освітня інфраструктура, інтелектуальна інфраструктура, наукова інфраструктура. І тут знадобляться люди, бажання, знання. Люди у нас талановиті є. Ви можете, знаєте, це ж гарна хвороба в гарному сенсі, передати знання. Це не ковід. Тож повертайтесь, будь ласка, і можете передавати свої знання таким, як ви, допомагати. Тобто ви бачили світ, і тобто допомагати своїми знаннями відновлювати нашу державу. Місце знайдеться для всіх, бо російські війська зруйнували майже все і ну, багато всього. Тож бажання, головне ваше бажання. Голова у вас є, освіта є, тепер від вас залежить бажання. Дуже дякуємо, Ігорю, за слова президента вашої країни. Але тут не всі українці чи з України. Отже, мене звуть Себастьян, я теж певним чином ветеран цієї війни, бо я останні 5 місяців провів в Україні, допомагаючи гуманітарно. Мені дуже приємно, я пишаюся можливістю виступати по перегляді. Дякую. Найбільша проблема з лідерством – це питання реінтеграції військових назад у громадянське суспільство. І це дуже важливо з точки зору, знаєте, віддати шану тим, хто відслужив, і разом з тим забезпечити стабільністю мирний час. Які виклики, які рішення ви могли б запропонувати ці проблеми? Бо в Америці досі з цим борються. Як інтегрувати військових у мирне життя? На це питання можна відповісти, продумати всі деталі зараз дійсно складно. По-перше, хочу подякувати вам за ті місяці, які ви віддали нашій державі. Дякую вам за підтримку. Дуже приємно. І, Себастьян, дивіться, багато складних моментів, тому що ми розуміємо, що військовий, да, він звикає до відповідних умов, і там, де він потрібен щоденно, там, де на нього моляться, що він зберігає життя іншим людям, він забезпечує безпеку, він боронить кордони, потім в мирний час він повертається, і всі радуються, ці люди нам принесли мир, але він себе не може знайти. Тобто реабілітація різна. Так, і психологічна реабілітація, і є такі програми, вони розробляються у нас. А багато цих програм вже є. Сполучені Штати, Британія, інші держави, Балтійські держави. Повірте, у нас війна з 2014 року. Багато цього вже працює в Україні, скажу вам чесно. Окрім цього, є і як знайти роботу. Роботу знайти складно, бо військовий хоче, ну, йому треба знайти місце, бо він дійсно віддав своє життя, і це вже не умовно, це реально. Він віддав свої ці місяці, а у нас в Україні він віддав роки. І роки треба на це відповісти. Тобто є, з ними працюють, є окремі програми, є окремі робочі місця, поставлена задача навіть окремі напрямки бізнесу виділити нашому міністерству ветеранів, щоб у них були квоти, щоб після закінчення війни у військових був такий пріоритет. Є окремо освітні програми, де можна змінювати свою професію тим, хто не хоче повернутися до своєї професії, бо
Багато людей, які сьогодні воюють, ви знаєте, вони не тільки кадрові військові, вони кинули свої робочі місця і пішли на війну. Не факт, що що після війни вони зможуть працювати на тих місцях, де вони працювали. Хоча також домовленість з роботодавцем є, що вони тримають ці робочі місця. І коли людина, яка була мобілізована, як він за своїм бажанням був мобілізований, так? І це не так, як в Росії, вибачте, їх заганяють силою воювати проти нас. Тобто вони не мотивовані. У нас стояли черги. Тобто стояли черги, люди з військоматах записувалися боронити свою батьківщину. І ми повинні зробити все, щоб після війни ці люди не стояли в чергах, щоб знайти собі місце в мирний час. І це складне питання, його треба вирішувати. Ми будемо це робити. До речі, відновлення України – це також буде велика програма, яка знайде місце, точно знайде місце кожному, хто захоче працювати в мирний час. Але ми передбачаємо також і не втратити ці військові надбання і військові знання, як наших військових, так і тих цивільних, які стали військовими. І, тобто такі програми також розробляються, бо Україна повинна знати, і ви повинні знати, що ми окреме відношення буде до безпеки. Ми не можемо прийти до того рівня, з яким починали ми війну. Армія повинна у нас бути велика, багаточисельна, потужна, і армія як зовні, яка воює, я маю на увазі, і на кордонах, і в армії, так і армія людей, які повинні забезпечувати безпеку всередині нашої держави, на вулицях. Це і поліцейські, це і нацгвардійці, і пожежники, і ДСНСники, і на ці місця ми також хотіли би брати тих героїв, які сьогодні показали, що вони герої на фронті. Пане президенте, останнє очевидне запитання. Дуже дякую, президенте Зеленський. Знаю, що ви керуєте країною в дуже складний період в історії вашої країни і робите це зі сміливістю і знання. Скажіть, що для вас було найскладнішим моментом от у житті держслужбовця? Я не знаю, чи це найскладніше. Хотілося б вірити, що війна – це найскладніше. І що і країні, і мені, і всім нам. Бо ми разом об'єднані, і нам потім буде все ж таки легше, що найскладніший період ми проходимо саме зараз. Найбільший виклик, найскладніший виклик, а вже ж це війна. Найскладніший момент відчувати, що нам треба витримати і робити максимально все, щоб це зробити. І був момент переломний, коли було повне. І це не відчуття, а так воно і було, що ми всі в оточенні, і в будь-який день може все закінчитись. І закінчитись не позитивно, скажімо так. Але ось, напевно, це були найскладніші моменти. І, чесно кажучи, до цього також було непросто. У нас так ковід, ви пам'ятаєте, да? Ковід. Зараз ми забули, ми тільки з початком повномасштабного вторгнення зрозуміли, що ковід – це було не про що. Це тобто дрібниці, про які я сьогодні говорив, на що не треба звертати увагу. Хоча я як президент кажу, що це дуже серйозний був виклик для всього світу. І ми боролись. Тож я згадую з того моменту, як я став президентом України. Мені здається, ми постійно, весь світ постійно бореться. Тож до складнощів ми звикли. Важливо, напевно, не так. Складна не боротьба. Важливо, щоб в боротьбі були моменти для подиху. А подих – це перемога. Перемогли ковід, переможемо і агресію Російської Федерації. Я в цьому впевнений. І ця хвороба пройде. Пане президенте, кожний на цій планеті стикається з викликами, звісно, не з такими, як ви. Але я думаю, що усі надсилають вам побажання миру, сили у ці часи.
і надзвичайна подяка вам за те, що сьогодні були з нами. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. Great honor. Thank you for your support and for all your questions. It was really very interesting dialogue. Thank you. All the best. I wish you all peace. Yes, I think that is the most important thing. Thank you. Good luck. All the best.